Всім доброго ранку. Сьогодні 16 листопада, 8 годин ранку, вже на воді. Як я вам і обіцяв, повернемося на воду за один тиждень. Сьогодні риболовля на легкий фідер та донний спінінг. Сьогодні прийшов на рибалку не сам, з людиною, яку ви вже знаєте, з легендарним рибалкою із Закарпаття паном Петром. Але пан Петро робить, як завжди, несподівані сюрпризи. І він прийшов сьогодні, до речі, не сам. Зі своєю дружиною, яка завжди допомагає йому у всіх його справах. І так, хлопці, сьогодні ми на воді рибалимо на ось цьому чудесному, прекрасному рибнику. Я рибалю на один легкий фідер. Петр взяв два спінінга, це донка. Що в нас сьогодні буде, побачите самі, залишайтеся з нами. Ну а ми робимо перший закидончик. І так, зараз побажаємо здоров'я пану Петру, ну і робимо перший закидон. Ми на воді. Ось тут ми сьогодні будемо робити наш влов, ну а зараз підемо до Петра. Добрий день, пане Петро, добрий день, пані. Як все матицо, здравімо вас. Бачу, ви сьогодні на два донних спінінга заряжені, вже робите свій закидон. І так, Петре вже розпочинає свою рибалку, робить перший закидон. Подивимось. Прилічний пішов виліт. Закине другий спінінг. Ну, а я буду сьогодні рибалити, шановні, зараз покажу. Ну, а я сьогодні рибалю на ось цей легенький фідер. Кормушка на 40 грамів. І так, треба зробити також закидончик. І так, шановні, сідає невеличкий туман на воду. Ну, а я роблю закидон. Значить так, тут мамалига з сонячниковим насінням, з макухою, ну і на гачку кукурузу. Сьогодні облов, перший закидончик, ставка на солоденьку кукурузку. І так робимо закидон. І так, все пішло як треба, ну а зараз слідкуємо. Поставили Петри два спінінга, я на один фідер. Поставили все на воду, відстань, ну, що в Петра, що в мене майже однаково, десь там 25-30 метрів закинули. Коротше кажучи, слідкуємо. Що воно буде, подивимось, ну, але якщо буде, то воно про себе дасть знати. І так, слідкуємо. І так, перше клювання риби в Петра. А на що це взяло? Ягод. На ягоду. Перша покльовка була на ягоду, каже, риба відсутня. Ну нічого, зробимо перезакидончик і очікуємо на друге клювання риби. Спускається невеличкий туман. Дуже гарно, гарний ранок. Слідкуємо і очікуємо на гарне клювання рибки. Прокльовує у пана Петра на кукурузку. Тільки що був дзьоб. Поки що слідкуємо. До речі, на воді зараз дуже гарно ходить, скидується, гуляє рибка. Пане Петре каже, то, що рибка ходить і скидується, це одне. Головне, що вона ще й прокльовувала. Ну, ми слідкуємо. Вже бачили принаймні дві покльовочки. Дивіться, який ранок на воді, яка гарна краса. Із-за хмар вийшло сонечко, а на воді справжній білий туман. На воді справжнє молоко, вже не видно ту сторону. Ось така краса. В нас вже було по дві слабкі покльовки, мабуть, це клювала невеличка плотва. Очікуємо на коропа, але риба гуляє, риба ходить. Так, хлопці, клювання рибки у Петра. Обратно пусто. Пусто? Була покльовка, на жаль, каже,
пусто. Ну, слідкуємо. Перезакидончик. І так, клювання риби в Петра. На що клюнула? Є риба чи ні? Кукурудза, так? Да? Кукуруза. Щось маленьке. Помагать тобі з підсакою чи візьмеш сам? Маленьке. Гуляч. Ну давайте подивимось. Шановні, перша риба. Петро розмочив. Або плотва, або лящик, щось маленьке. Ну, взагалі рибка є. Підлящик, давай сюди. Заводь, візьмемо. Малий. Поможемо взяти. Опа. Все. І так, вітаємо з трофеєм. Перший трофей, дивіться. Ось такий красень. І так, показує свій трофей. Гарна риба. Вітаємо тебе. Дякую. І так, шановні, вийшло сонечко, роблю перезакидон, медова кулька з кукурузкою. Подивимось, що зараз буде. Взагалі, поки що тиша. Потроху вже зійшов туман, потроху вже видно ту сторону. Клювання риби. Слаба була покльовка, але не знаю. Ні, на жаль, пусто. Мабуть, була невеличка густіра, зробимо зараз перезакидончик, риболовля продовжиться. На жаль, пусто, немає нічого. На гачку все відсутнє, і так перезакидон. І так, шановні, перезакинув, замінив кульку, поставив на смак зі сливою. Спробуємо, подивимось, що зараз буде. Рибалка продовжиться. Поки рибка не клює, ароматна піде гаряча кава. Була покльовка в Петра, але каже, на жаль, пусто. Робить перезакидон. Ну, ще раз. Клювання хлопців в Петра щось було на другий спінінг, поки цей приводив в порядок, клюнуло на другий спінінг. Слідкуємо. Так, Петро робить закидон, перезакидує. Все ж таки треба освіжити. Щось файне. Хлопці, клювання риби в Петра. Каже, щось файне. Підсаку візьмеш чи допомогти тобі? Раз далеко. Брать? Можна, буде тільки поки що далеко. Карпік буде. Молодець, а на що взяв? Малина. Так, пробуємо брати. Куди? Давай, підтягуй. Є. Шановні, по-моєму, це короб невеликий, десь чи лящ, Петре. Коропок, десь кіло 600, кіло 500, мабуть. Підводь сюди. Отак бери. На підсаку. Все. Маленький. Але широковник буде мати, не? Не знаю, подивіться. Так, дивіться, шановні. Ось такий трофей. Буде, У що? Петра хороший короб, трофейний. Зацініть. Скільки там, Петре, короб? 45 сантиметрів, вітаю. Давай зробимо селфі. Молодець. На ягоду, так? Да? Да. Добре. Так, Петро, давай показуй свій трофей.
А це риба, гарний. Вітаю тебе. І так, шановні, перезакидон на медову кульку. Останній заброс і будемо потроху збиратися додому. Рибалка в нас проходила на таких нотах. В мене, на жаль, були 2-3 слабкі покльовки, але риби я не спіймав. В Петра риба присутня. І так, останній шанс. Так, закинув на медову кульку, слідкуємо 30 хвилин ще на воді, ну і потім збираємось та вертаємось додому. Все ж таки пригода була пригодою. На воді ми офіційно були. Риба сьогодні присутня була. Принаймні я нічого не спіймав, а Петро спіймав невеликого ляща та короб. Слідкуємо. Шановні, клювання у Петра. Є яка риба, давайте подивимось. Зійшла, ні? На жаль. На живця будуть ловити. Щось з відром ідуть чи що. Шановні, на останнє клювання риби у Петра. Що клюнуло? Маленький щось. Мале? Да. Ось дивіться. Показую рибу, поможу взяти. Принаймні, хоч сьогодні були покльовки у Петра. Невеличкий підлящик. Опа. Витягнули. Ось така рибка. Показуйте свій уловок. Гігантський. Гігантський. Ось такий красень. Срібний лящ. Вітаємо. Угу. Закидує в руки. і гарячої кави нальють, так? І вина гарячого, і кави гарячої. І так, Петро робить перезакидончик, останній шанс закидує. На що ви закидуєте? Ягода. Закидує на ягоду, ну і подивимось. Ще десь хвилин 15 на воді. Попливок, де мій? Уплив. Ну ось, до речі, шановні, підійшла наша рибалка до кінця. Скінчилося, все ви бачили самі. Ми тепер збираємось потрошки та будемо повертатися додому. Що в нас сьогодні було на воді? На воді було все. Гарний настрій, адреналін, ну і принаймні була присутня невеличка, але рибка. Пане Петро спіймав сьогодні непогані трофеї. Я, на жаль, сьогодні залишаюся без риби, але 2-3 покльовки в мене було. Нічого страшного. Головне, що ми побули на відпочинку ось тут. Така гарна, чудова природа. Ну, а зараз прийшов час повертатися додому. Наступного разу, де буде проходити наша рибалка, ще не знаємо. Як буде проходити наша подорож, ще не знаємо. Але, як кажуть, великі справжні трофеї ще попереду. Всім вам бажаю міцного здоров'я, до зустрічі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте пальці догори, далі буде. Пока-пока. Понял.